шаришь. Когда шаришь про спорт. Білих кольорах, точніше в зелених, прошу, а от Біло зграє в білих кольорах і ще ж подив. Вже розвили центр поля, вже розвили команди і ще ж там бутовий. Знову спроба забити від футболістів Копіаро. Що там буде? Йоса. Зараз момент може бути. Є момент, є удар і не забиває. Ось є удар і вибухає. Йоса, Тасі, є момент. Є передача, і що? Так, є, воротар тягне! Якщо зараз Білос не заб'є, а вони забувають, все ж таки цей м'яч, так, 1-0 на користь Білосу, що ж, друзі, не забуваєш ти, забуваєш тобі, на 23-й хвилині забуває, футболіст номер 9-9. Знову Білос в атаці, знову сейф від голкіпера. Просто є передача, і що там? Так, якщо голкіпер так само надійно грати. Там ми бачимо, що... Так! Купана передача, і що там? Голкіпер помиляється! Так, ось зараз момент і удар. Буде момент у футболістів. Йосо, є. Гарматаці, непогана передача п'ятої. Непогана передача п'ятої. Є удар навіть. От. Є момент, і що ж. Шаришь. Когда шаришь про спорт.